Термін «мобілізація» означає ряд заходів з переведення установ та організацій в особливий режим, а також укомплектування частин регулярної армії придатними до служби чоловіками, так званим резервом. Ми проводимо навчальні збори з метою ознайомлення, в першу чергу, з особовим складом, проведення навченості ресурсів, які прибувають на докомплектування до штатів військового часу, та й взагалі, щоб люди мали якесь поняття про те, що вони мають робити, якщо в разі буде об'явлена мобілізація. Тобто це є самі прямі підготовчі заходи, які ми маємо проводити щорічно. Тому що якщо ми не будемо навчатися, то ми не будемо знати, що робити далі на майбутнє. Незважаючи на те, що на Закарпатті мобілізацію не оголошено, є свідомі громадяни, які самі приходять і записуються у добровольці. Приходять багато людей з вираженням співчуття і допомоги, приходять, записуються в добровольці, але на сьогоднішній день питання стоїть, то не, я ще раз повторюсь, не актуально. І Збройні сили, мобілізація об'явлена частково. Частково на Закарпаття вона не розпространяється, тому нам ніяких команд і розпоряджень по проведенню мобілізації немає. Хоча Закарпаття поки не мобілізується, Мукачівський військомат активно готується, щоб у разі оголошення мобілізаційного збору бути на 100% готовими. Завдання Мукачівського військового комісаріату складає приблизно 800 чоловік. В Україні ще всі сподіваються, що сусідня Росія виведе свої війська під тиском міжнародної спільноти. Але військові зобов'язані жити за принципом – хочеш миру – готуйся до війни. В разі оголошення мобілізаційного збору Мукачівський військомат буде готовий оперативно прийняти та розподілити всіх мобілізованих, резервістів та добровольців.